на телеканалі «Репортер» чергова зустріч з людьми, які зараз живуть і працюють в найбільш таких гарячих містах і місцях нашої України. Журналіст Яна Самко радий вітати зараз в Херсоні. Отже, Яна, що змінюється в Херсоні з того моменту, як ми останній раз десь півтори тижні тому зв'язувалися і спілкувалися? Чим зараз живе окуповане місто? Ми читали матеріали неукраїнських журналістів. Знаємо, що напруга колосальна. Це відчувалось, коли це читаєш і бачиш. Але коли з власними очима сприймаєш це, як взагалі відчуття цього, що відбувається? Ну, знаєте, як це не дивно казати, але напевно таку напругу не відчуваєш, коли постійно перебуваєш в цій атмосфері, тому що ти пристосовуєшся до нових умов, до нових обставин, жити в цьому, виживати та, власне, надіятися на завтрашній день, якщо так можна говорити. Місто функціонує насправді в тому розрізі, наскільки воно може функціонувати. Воно ще більше розвернулося. Запрацювали місцеві центральні ринки, запрацювали ще більше певних крамниць, куди були об'єднані декілька дрібних, куди були постачання всіх тих товарів, які були на складах. Запрацювала ще більше транспорту, зокрема, з'явився зв'язок із ближ лежачими розташованими населеними пунктами, тобто почалися і до Чорнобаївки, і до Антонівки, і до Білозерки певні такі рейси, навіть більше почалися сполученням із обласним центром Херсоном до Нової Каховки, наприклад, а вже з Нової Каховки налагоджена далі на села, які там знаходжена по той бік Дніпра. Тобто в тій атмосфері, в якій ми знаходимося, дійсно міська влада, саме мені здається, більше вона, ніж обласна влада, робить якомога все, аби люди починали не впадати в депресії, не ховалися в будівлях, а виходили на вулиці, працювали, наскільки це можливо, отримували зарплатню, покупали собі ліки, продукти і, власне, хоча б спілкувалися, тому що більшість населення в перший місяць взагалі не виходили з бомбосховищ і з укриттів, тобто це була їх домівка, зараз же трошки починають виходити і на роботи, на все, тому що дійсно розуміємо, що в такій ситуації ми можемо протриматися не один тиждень і не два, а можливо і місяць. Хоча справді кожного дня сподіваємося, що ось-ось нас звільнять, але поки що ми знаємо, що лише наближується до міста, триває суперечливі бої вже за межами Миколаївської області, вже кілька херсонських населених пунктів, це і посад Покровського, і Снігирівка, яка в Миколаївському, але яка розташована саме до Херсонщини, вони вже звільнені. Зараз тривають бої біля Станіслава, саме там, де Станіславські громади, ось ці кола, коло, я би сказала, тому що з усіх боків майже було російські війська, зараз же з якоїсь частини саме наступають наші українські війська. І тому, поки ми їх чекаємо, намагаються люди і саме з подачі міської влади якось в цьому жити і якось все-таки знаходити альтернативи, аніж просто сидіти у бомбосховищі. Тобто це дійсно так. Як твоє оточення, знайомі сприйняли сьогоднішню ранкову атаку на місто сусід, на героїчне місто Миколаїв? Сьогодні там вранці прилетіло до будівлі військово-цивільної адміністрації, є, на жаль, загиблі. Так, руїни – це взагалі не маленька частина України зараз в руїнах перебуває, але те, що знов загинули люди – ми знали, що Миколаїв тримається, ми якось намагалися сприймати це, так, як нас привчив вже військовий губернатор, але зрозуміло, що там дуже багато наших людей гинуть. Як Херсон сприйняв новини ранкові з Миколаєва? Ну, напевно, знаєте, ми це чули. Тобто, коли ось ці ракети проносяться над Херсонщиною, насправді ми це чуємо, і вже тоді ми якось готуємося до чогось. Сподіваємося, що кожного разу вдасться українським військовим силам розбити цю ракету, збити, лише уламки. І тому
коли ми отримали повідомлення, що ракета потрапила, то, звичайно, ну, які емоції? Всі приголомшені, тому що сьогодні це Миколаїв, завтра це може бути Херсон. Ми від цього також не захищені. І те, що на вулицях нашого міста перебуває величезна кількість військових, нас не захищає від цього, що вони не випустять і по Херсону, попередньо перед цим прибравши просто з певного квадрату, да, своїх людей. Тому всі приголомшені, всі дуже не занепокоєні і не розуміють, чому з обласної адміністрації не було евакуйовано людей, тому що ми знаємо, що там вже є загиблі, тому що, наскільки ми наразі знаємо, то по нашим головним, да, таких будівлях, ну, дуже мінімальна кількість співробітників зосереджена. Якщо говорити про обласну владу, яка вже зайнята військовими, то там на момент навіть заходу військових, саме російських, не було жодного співробітника. Тому Херсон, ну, Херсон в такому стані, він не знає, чого чекати насправді, тому що усі ракети, усе те, що відбувається навколо нас, саме руйнувань, воно дуже пригнічує, напевно, кожного. І кожен вірить в те, що це нас не торкнеться, але розуміємо насправді, що коли буде ося наступ, коли їх наші українські військові відтіснять кудись подалі, то це реальність, яка може, на жаль, стати і у нас місті правдою, тим паче, що на сьогодні вже є випадки, коли ракети або уламки пошкоджили багато будівель саме навколо Херсона. Це і Степанівка, і Станіславська та ж громада, посад Покровського село. Так само відбувається і з боку іншої, да, з боку Кривого Рогу та Дніпра. Там також села Великоолександрівка, Новоронцовка піддаються касетним обстрілам, тобто вже це зафіксовано. Багато руйнувань приватного сектору, багато руйнувань у саме закладах освіти. І, тобто, це дійсно є, і з цим вже Херсонщина зіштовхнулася. І тому просто ми готуємося і не знаємо дійсно до чого очікувати, як це повернеться сьогодні-завтра. Місто в окупації, як місто отримує продукти, як місто отримує ліки? Поясни, будь ласка, чи заблоковані в'їзди з інших логістичних центрів України, які можуть там доставити якусь там продовольчу продукцію, якісь там ліки, як взагалі це відбувається? Тому що якщо місто окуповано, в моєму плані до нього ніяк не можуть дістатися там українські там гумконвої, там продовольчі магазини за контракт, продовольчі там фірми за контрактами, а склади вони все ж таки не безмежні, і рано чи пізно це все може закінчитися. Як взагалі цим відбувається? Якщо говорити про, да, саме продукти харчування, то на сьогодні все-таки Херсонщина – це аграрний край, багато сел, то на сьогодні налагоджено, наскільки мені відомо, внутрішні гуманітарні коридори, тобто з певних сел, де були оптові овочеві бази, да, було налагоджено всі допомоги саме до Херсону і в інші населені пункти, тобто туди були завезені саме певні продукти харчування. Але, знову ж таки, не усюди, тому що, якщо говорити про напрямок Береслава, то там можна лише заїжджати через Нову Каховку і через ГЕС. Тобто, і в іншому випадку, там дорога заблокована, наскільки мені відомо, там багато дуже пошкодженої техніки, там просто, ну, немає можливості проїхати. Тому ось ця... Цей бік, да, з боку Херсона, з боку Нової Каховки, тобто там от налагоджено саме внутрішнє перевезення з боку різних сел того чи іншого. Якщо говорити про Береслав, то там більше, наскільки МІДО намагається все-таки переправляти продукти харчування з Кривого Рогу та Дніпра, але це роблять волонтери на власних автівках, на свій страх і ризик, тому що вони проїжджають усі блокпости, вони знаходять, можливо, якісь поля, лісосмуги, і таким чином намагаються хоч якось допомогти тим селам, тому що там взагалі ситуація критична, туди не може доправлятися жодна автівка з боку Херсона. А ось про ліки, то це, на жаль, дуже сумна ситуація, тому що з ліками дійсно катастрофічна ситуація. З ліками ми не можемо ніде їх взяти. Всі склади, які були, вони вже майже вичерпані. Лише просто між собою люди обмінюються певними ліками, якось між собою передають, знаходять, викуповують. Є такі випадки, я знаю, що ось той
препарат елтероксин, який наразі дуже даних катастрофічно хватає, вистачає саме для людей, у яких проблеми із щитовидною залізою, навіть роздають по кілька таблеток у руки. Тобто не пластинками, а по кілька таблеток у руки. Тобто дійсно, якщо знаходиться в якійсь аптеці цей препарат, то його волонтери таким чином роздають далі по людях. І наразі, якщо говорити загалом, то Херсонщина, вона в кільце, вона всі в'їзди і виїзди заблоковані дійсно, але з боку Миколаївщини дійсно є такі, ну іноді проривається, тому що блокпости іноді пропускають людей, але це більше в період затишшя, я би сказала, тому що в останні два дні загалом жодна машина не змогла виїхати, і навіть більше ті голови селищ близько розташованих, вони попереджають, щоб не їхали, тому що там обстріли, і вони, більше того, вони заважають нашим українським військовим наступати, тому що тоді ті колони автівок, які вишиковуються для виїзду, вони стають живим щитом для російських військових, і наші українські просто не можуть наступати і бити певними системами. І тому навіть перед цим ще близько 5-6 днів з'явилося повідомлення саме від Збройних сил України, які просили Херсонщину не виїжджати наразі, тому що ну їм тоді складно наступати на російські військові. Ще одне таке питання, воно можеш на нього там не відповідати, але я читав і теж чув, що в городі працює мер. Мер, наскільки я розумію, він на такому доброму рахунку у президента і у центральної влади. Але де взагалі саме та ланка, яка має бути між регіоном і центральною владою, Кабміном, офісом президента, де голова адміністрації? Що чутно взагалі про нього? Які думки серед твоїх колег-журналістів, там політичних там аналітиків і взагалі містян? Чи є у Херсонщині зараз людина, якою можна назвати головою військово-цивільної адміністрації? Ну, тут дуже таке складне питання, тому що наразі єдиної думки дійсно на Херсонщині не існує. Думки розділилися і серед журналістів. Одні зазначають, що наш очільник області в регіоні, інші зазначають, що ні. Де правда, ми насправді наразі ніхто не знає. З боку саме обласної влади, то прес-служба, вона працює, вона надає оперативну інформацію по два або на раз, в залежності від зв'язку, по населеним пунктам всім. Також робиться якісь там оголошення стосовно гуманітарних коридорів, стосовно гуманітарної партії, які будуть роздавати. Ну, також якісь там підсумовуються певні висновки стосовно загалом, що робиться в Україні. І ці, власне, повідомлення транслюються і на сторінки офіційної Геннадія Лагути, да, і на сторінки Херсонської обласної державної адміністрації. Тобто це те, що я можу дійсно підтвердити, це те, що відбувається. Але де, власне, перебуває сам Геннадій Лагута, наразі я не можу вам сказати, тому що ну, цю інформацію не оголошують, ну, відкрита, можливо, саме через певну безпеку, да. Коли закінчиться, або може коли нас звільнять, то ми зрозуміємо насправді, що тут відбувалося в цій ситуації. Якщо говорити про Ігоря Колихаєва, то міського голови, то він дійсно в місті, це те, що я можу підтвердити, тому що з ними зіштовхувалося під час з певних зйомок, брала у нього нещодавно коментар. Він працює в міськраді, працює також міська рада, прес-служба, дуже оперативно, швидко надають, можливо, про все, що відбувається в місті, інформацію стосовно близько розташованих сел. Тобто, ну, там більше інформації надається, можливо, це також пов'язане з тим, що зв'язок все-таки в місті, да, більш комфортний, ніж на віддалені відстані, але це дійсно ось так відбувається. І ну, люди бачать мера, люди, власне, на вулицях, якщо вони його побачили, то вони можуть підійти з ним, поспілкуватися, позадавати питання, і вони отримують відповідь. Тобто це дійсно те, що я можу підтвердити з власного досвіду. Яна, дякую тобі за розмову відверту, правильну в цей час. Будемо тримати зв'язок. Бажаю терпіння, бажаю вийти з цієї ситуації
з найменшими втратами взагалі для міста. Ми знаємо, що відбувалося на початку війни, на жаль, стає це вже відомим. Тримаємо зв'язок, дякую і на все добре тобі. Дякую, до побачення.